Послання 298. Діва Марія. Тимчасовий мир в світі, якщо темні душі навернуться. Неділя, 1 січня 2012 року, 15:00. Моя дитино, час наближається, але мої діти мають виявляти терпеливість. Все відбудеться згідно зі святою волею мого Отця. Діти, ви повинні усвідомлювати, що сили зла у вашому світі загрожують вашій вірі в Бога Отця. Ці злі сили не переможуть, бо вони не мають влади над моїм небесним Отцем. Проте вони будуть мучити своїх братів і сестер через вбивство, війну і контроль. Моліться, щоб ці темні душі скоро побачили світло мого сина. Якщо вони побачать і навернуться під час попередження, тоді на землі буде тимчасовий мир. Мій син Ісус Христос, на якого мають покладатися всі душі, для того, щоб врятуватися, з нетерпінням чекає, щоб принести людству своє велике милосердя. Моліться наполегливо, мої діти, за порятунок тих темних душ, які можуть не пережити попередження. Ці бідні душі будуть нажахані не тільки тоді, коли вони побачать свої гріхи, але й коли побачать темряву, в якій вони знаходяться. Ця темрява затьмарила їхні душі так сильно, що світло милосердя мого сина змусить їх почуватися слабкими і безсилими. Багато будуть занадто слабкими, щоб вхопитися за милосердя, яке їм запропонує мій син. Моліться за ці душі, я закликаю вас. Мій син має рішуче бажання рятувати найперше ті душі. Він потребує більше молитов, діти. Ви повинні благати про милосердя для тих темних душ. Моя дитино, попроси моїх дітей посвятити цю молитву Христового походу мені, Матері Спасіння. Молитва Христового походу, 17. Молитва Матері Спасіння за темні душі. О непорочне серце Марії, Мати Спасіння та посередниця усіх ласк, ти, яка братимеш участь в порятунку людства від злоби сатани, молися за нас. Мати Спасіння, молися, щоб усі душі могли бути врятованими і прийняли любов та милосердя, виявлені Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, який приходить вдруге, щоб врятувати людство і дати нам можливість вічного спасіння. Амінь. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.